Кількість загиблих в аварії у Харкові збільшилася до 6. У лікарні померла Діана Берченко. З дня аварії вона перебувала у вкрай важкому стані. В лікарні досі лежить її сестра Оксана Євтеєва. Їй, на щастя, стало краще. Одному з потерпілих, 29-річному чоловіку, зробили операцію. До кінця тижня його можуть виписати додому. Ще одна жінка нині у стабільному стані, вона у загальній палаті. Нагадаю, аварія сталася 18 жовтня. Лексус, за кермом якого була 20-річна Олена Зайцева, на шаленій швидкості проїхав на червоний сигнал світлофора. Від зіткнення із «Фольксвагеном» позашляховик відкинуло, і він влетів у пішоходів, які стояли на тротуарі. На місці загинули 5 людей. Суд лишив водійку під вартою на 60 діб без права внесення застави.